A speaking lesson, and we're going to ask for travel information. And our trip will be by bus. Сьогодні ми з вами будемо проводити урок говоріння, вчитися створювати діалог, а саме подорож автобусом. Look at the dialogue, please. This dialogue is between Emily and an assistant. Цей діалог між Емілі та асистентом. Your task will be to listen to the dialogue. Послухати уважно діалог. Ви звертаєте увагу на виділені слова, а особливо хочу звернути вашу увагу на слово single or return, оскільки запитання першої вправи наступне. How much is a return? Скільки коштує? А що ж таке return? Спробуйте здогадатися із контексту. Якщо не вийде, I will help you. Excuse me, what time does the next bus for York leave? At 2 o'clock. What number is it? Number 22. Where does it leave from? Bus stop number 7. How much does it cost? Single or return? Return, please. That's £8. So, single or return? Запитав асистент. Зверніть увагу на попереднє запитання. How much does it cost? Слово cost перекладається як коштує. Скільки це коштує? So she is buying tickets. Вона купує квитки. Отже, single or return – це види квиточків. You can see prices. Ви можете побачити ціну. And single is cheaper. Квиток single, він є дешевшим. And return is more expensive. Що ж це за квиток? Return. Return means that you go for example, to Kyiv, and then you will come back. Ви повернетесь назад. Тобто це return. Це квиток. Туди і назад. Тобто зворотній квиток. So how much is it? How much is a return? That's £8. І це буде відповідь на перше запитання. Now let's look at exercise 3. Read please the questions. Прочитайте уважно запитання. And complete the sentences with the correct words. Доповніть запитання правильними словами. These words, these correct words, you can find from the dialogue. Ці слова ви можете знайти з діалогу. So you have 2 minutes. У вас є 2 хвилинки, щоб проглянути, навіть менше, я б сказала, декілька секунд. Прогляньте, будь ласка. Перше запитання. What does the next bus for bus leave? Does it leave from? How much it cost? Отже, я думаю, поки я читала, ви вже відповіли. І перегляньте, чи правильні ваші відповіді. What time does the next bus for the bus leave? Where does it leave from? And how much does it cost? Тепер детальніше розглянемо ці запитання. Перше запитання. What time does the next bus for York leave? І тут я теж виділила це слово leave. Що це означає? Look at bus information. Ось інформація до автобуса. What time does the next bus for York leave? So what time
You can see it. О котрій годині leave відправляється автобус? What time does the next bus? Наступний автобус відправляється. Наступне. Where does it leave from? Where means звідки? Це bus stop, тобто із якої зупинки. You can see bus stop number 8, number 15. У них був number 22. О, sorry, це номер автобуса. Зупинка number 7. Далі. How much does it cost? Ми вже про це з вами говорили. Скільки це коштує? Тепер перейдемо відповідно до самого діалогу. Я хочу, щоб ви навчилися створювати власний діалог. Для цього замість блакитних слів ось тут ви подаєте свою інформацію і зачитуєте її. Наприклад, я створю свій діалог. Excuse me, what time does the next bus for? Я вибираю, куди я хочу, Liverpool or Brighton. Я хочу поїхати в Ліверпуль. І я кажу, for Liverpool, ось сюди пишу Liverpool, leave. О котрій годині відправляється автобус на Ліверпуль? At, нехай це буде 10:30. І отут я запишу 10:30. What number is it? The number of my bus is, you can see it, ось номер автобуса, я запишу, number 30. Where does it leave from? Звідки відправляється? Bus stop, number, ви бачите, number 8. How much does it cost? І тут я повинна визначити, single or return? I want single, поїду у Ліверпуль, хочу там залишитися. І так. Single. Single, please. That's, and here you write the price. Ви тут пишете вартість, я тут напишу 8.50. І за таким зразком ви створюєте власний діалог. Отже, let's make some conclusion. А тепер висновок. Useful language. Ось ці запитання вам необхідно запам'ятати, щоб користуватися ними у майбутньому. What time does the next bus for York leave? О котрій годині наступний автобус на Йорк відправляється? Where does it leave from? Звідки він відправляється? How much does it cost? Скільки це коштує? So, good luck to you! Всім успіхів! І особливо хотіла б подякувати видавництву Макмілан за чудовий матеріальний пакунок, я маю на увазі матеріальне забезпечення. Макмілан реально допомагають вчителям працювати. Успіхів!